нас надзвичайно багато помилок, як тактично, так і в глобальному плані. Але ми сюди приїхали тільки для того, щоб хлопці ці помилки побачили в ігрі і ми мали можливість їх справити. Ще дуже хибко це все, але ми маємо на даному етапі те, що маємо. Хоча всі старалися, ну видно було, що хлопці не програні наші, що молоденькі хлопці, дуже на зв'язки такі хибкі, але нічого.